Вітаю на своєму каналі. Наближається Новий рік, і що за Новий рік без подарунків? Тому я вирішив собі теж зробити декілька невеличких подарунків, які будуть, скажімо так, мені в нагоді для мого хобі. Ці подарунки приведуть мене трошки на інший рівень у деревообробці. Ну, почнемо з самого простого. Купив ось такий рашпіль ProLine. Польський, досить непоганої якості, я вже подібними працював. Зуби не великі, як в дешевих китайських рашпілях. Достатньо гострий, і тому для деяких таких чорнових робіт він буде в нагоді. Він з однієї сторони півкруглий, з іншої плоский, зручна рукоятка, досить надійно сидить сам напилок, сам рашпіль у рукоятці. І тому, я думаю, це буде непогане доповнення для мого інструментального арсеналу. Наступна покупка, буквально на днях прийшла посилочка, ось така олія. Hard Wax Oil від Bionic House з твердим воском. Хочу попробувати, як цей засіб буде працювати. Тому що саморобні я вже, в принципі, знаю, як працюють, а ось такий хочу попробувати. Саме з твердим карнаубським воском. І вишенька на торті. Ось такий CMT-диск для моєї циркулярної пилки. Розмір 190, посадочний діаметр 20 мм, 12 зубів з обмежувачем, пилка для повздовжнього розпилювання. Якраз буде мені легше, зручніше нарізати свої заготовки з дощок, з гілок і з інших таких пиломатеріалів. Такий диск, ще й перехідне кільце на 16 мм. Ну і ось сам диск. Зуби гострі. Товщина пропила по параметрах становить 2,6 мм. Ну, в принципі, це нормально. Ну, ось такі подарунки я собі зробив на Новий рік, сам собі Дід Мороз. І надіюся, що ці інструменти і матеріали допоможуть мені більш якісно виготовляти ті чи інші роботи. Дякую за увагу.